У цьому вольєрі мешкають павіани-гамадрили. У природі такі тварини проживають в африканських саваннах. Вони тримаються великими стадами, які складаються з декількох ватажків зі своїми гаремами. Ці примати швидко бігають та лазять по деревах. По сусідству з ними живуть павіани-анубіси, дещо менші та спокійніші тварини. Сьогодні працівники зоопарку показово кормлять їх, розповідаючи про особливості. Павіани гамадрили і павіани анубіси, в принципі, улюбленці Рівного. Відвідувачі дуже люблять спостерігати за тим, як вони їдять. Сьогодні вони отримали овочі, фрукти, зелену масу. Так само у них були горіхи, сімечки. Тобто вони це все розпаковували, гризли, розкидали по вольєру. Глядачі у захваті. Їх дивує, наскільки вміло примати поводяться з їжею. Мені дуже подобаються звірі, я їх люблю, а ці мавпи дуже веселі, вони дуже розумні, так як вони лазять і все собі знаходять самі. Мені було саме найкласніше, як вони їли сімочки, як великі розпечатували сімочки колуска. Окрім павіанів, нині влаштували демонстративну годівлю страусів та зебр. У зоопарку намагаються поділити мешканців за континентальною ознакою, тобто зібрати представників одного континенту також в одному місці. І винуватці сьогоднішнього свята живуть у імпровізованій африканській саванні. Також нині показово годують вихідців з Африки, які живуть на іншому кінці зоопарку – левів, сурікатів та довговухих кішок-сервалів. Ці хижаки радо ласують м'ясом. Корм для приматів навмисно заховали у картонні коробки, аби тваринам було цікавіше його діставати, а хижакам дають ще живих гризунів. Таким чином для тварин створюють умови, подібні до природних. В зоопарках є така програма, яка називається «Збагачення природного середовища тварин». Це відбувається для того, щоб тварину було цікаво в зоопарку, щоб вони більш рухались. Це якби схоже на їхню природну поведінку. Набагато цікавіше дивитися, як тварина бігає, пригає, розкриває там різні упаковочки, коробочки, ніж вона просто буде спати, наприклад. Це завжди привертає увагу. Через два тижні у зоопарку відбудеться ще одне свято з насиченою програмою. Його головними героями стануть місцеві тигри. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».